Інформаційна характеристика останнього тижня року. Викладі команди головних новин Львова. Я Віталій Кубліков, вітаю вас. А тож сьогодні, зокрема, дивіться про таке. Місто має бюджет розвитку. Попри пікети, депутатам таки вдалося провести результативну сесію. Бюджетні гроші розподілили і навіть не пішли на перерву. У старому році депутати вирішили хвостів не залишати. Офіційно визнані понад три десятки вояків добровольців вже отримали статус учасників бойових дій. Від вересня комісія обласної ради засідала вже 6 разів. Статус учасника АТО надали понад 30 добровольцям. Тварин порахували. З нового року господарі відповідатимуть за незареєстрованих собак. Якщо з 1 січня поліція вас зупинить, а ваша собака не буде зареєстрована, доведеться сплатити штраф. Розділити гроші не завадили навіть пікети. Міські депутати прийняли бюджет розвитку, хоч у сесійній залі було годі дихнути через натовп так званих громадських активістів. Попереднє засідання минулого четверга вони зірвали, безлад намагалися створити і цього разу, проте обранці налаштувались рішуче. І в останню сесію наприкінці року попрацювали і справді плідно. Вже традиційно перед сесією біля ратуші людно. На площі знову мешканці Рясного та Білогорщі, і з ними знову група підтримки. Прийшли проти сміттєзвалища в Рясному, проти тої екологічної бомби. А ще під ратушу деякі активісти тепер приходять чи то пообідати, чи посвяткувати. Католицьке Різдво? На площі Ринок? А чого би ні? А що площа Ринок? Вчора було. Ну так сьогодні воно є теж. Скільки часу будете на площі Ринок? Ну зараз варимо коліста, розійдемося. Всередині тим часом натовп комунальників за сесією пильно стежать у холі, заполонили і коридори та вхід до залу. Мовляв, у порядку денному їхні питання про премію. Йдеться про суму 1626 гривень для кожного двірника. Це є на поповнення статутного фонду кожного ЛКП і має цільове призначення у використанні премії для двірника. Ні задуха, ні безлад на вході цього разу депутатів з пантелику не збили. Бюджет розвитку на наступний рік вони таки проголосували, скарбничку навіть збільшили на 64 мільйони. Тож вистачило і на зарплати медиків та освітян, і на премії двірникам. В них була пересторога, що може сесія зірватися сьогодні зовсім іншими представниками політичних сил, і ці питання для них могли бути не проголосовані. Ось вони чому прийшли. Вони не прийшли вимагати, вони прийшли, я так думаю, захищати, дати можливість працювати, дати можливість сесії ці гроші виділити. Бюджет розвитку вперше за багато років прийняли у поточному році, тобто нові тендери і роботи у місті розпочнуть не в червні, як завжди, а вже із січня. 1,5 мільярда гривень розподілили між лікарнями, школами та садочками на ремонти доріг і будівель. Відповідно, так само 30 мільйонів для закупівлі обладнання в закладах охорони здоров'я, близько 30 мільйонів гривень на заклади культури, на будівництво і відкриття нових спортивних залів, нових спортивних майданчиків, дитячих майданчиків. Ну і відповідно 30 мільйонів передбачили для закупівлі ділянки під полігон твердих побутових відходів. Ще 600 мільйонів гривень розподілять у січні та лютому. До прикладу, райадміністраціям видатки треба збільшити обов'язково, переконані обранці. На кожну адміністрацію планується додатково ще 10 мільйонів за рахунок тих залишків, які в нас залишаться цього року, і ми зможемо в січні їх розподілити. Так само це збільшення коштів на, наскільки я знаю, на парки передбачається в січні місяці, а так само на літні, на дитячі та спортивні майданчики. Що ж до Рясного, за прийнятою ухвалою, там наразі призупиняють монтаж сміттєпресувальної лінії. Що буде далі, вирішуватиме міжвідомча комісія. Ми чітко задекларували свою позицію, що на території Львів-Сільмашу заборонена будь-яка діяльність, яка суперечить чинному законодавству України. І мені дуже приємно, що ми створили комісію. Зараз депутати, нехай всі разом долучаються, громадськість, ідуть пропозиції. Якщо хтось її поставив політичну мету створити проблему для Львова, ми будемо це розкривати, людям показувати всю правду. Сміттєве питання депутати спільно з громадою до лютого мають вирішити. Водночас на Білогорщі пообіцяли закласти ландшафтний заказник. Ірина Ващишин, Ірина Панчишин, Віталій Дорож. Підсумки тижня.
Нарешті визнані захисники. Понад три десятки вояків-добровольців вже отримали статус учасників бойових дій. Щоправда, діє він лише на території Львівщини, бо посвідчення видає обласна рада. На державному рівні це питання так і не вирішене. Бо треба було йти, та йшов. То мій обов'язок. Усе життя він розмальовував церкви. Та щойно почалося АТО, відклав пензля, взяв у руки автомат і пішов добровольцем на війну у своїх 57. Одно добре, що за совєтських часів вчився, там була початкова військова підготовка і зброю ми мусили знати. І це пригодилося, бо там від ППШ, бо ми туди дійшли, в нас не було сучасної зброї, ну якісь сучасної. Калашникових не було, ой, всякі такі маузери часів Першої світової війни. На фронті Бойко, так його називали, у батальйоні пробув майже рік. З них 8 місяців у самісінькому пеклі в селі Піски. Та лише зараз його визнали учасником бойових дій. Я би і того не рішав, просто так сталося, що попав у госпіталі, тут треба якийсь корочку, що ти там учасник. Наразі учасником АТО пана Андрія визнала тільки Львівська обласна рада, бо на рівні держави питання статусу добровольчих батальйонів так і не вирішене. Це є проблема, бо насправді люди, які воювали і перші захищали в першій лінії оборони Україну, вони мали в першу чергу йти як на державному рівні. Але маємо таку державу, яка на сьогоднішній день не дбає про таких людей, як ми. І ми хоч дякуємо за те, що на обласному рівні визнають таких людей, як нас. Посвідчення обласної ради отримав вже 31 боєць. Від вересня, коли депутати прийняли рішення визнати добровольців учасниками АТО, комісія, яка цим займається, засідає вже вшосте. У її складі депутати, силовики та командири добровольчих батальйонів. Бійців, як правило, не викликають, але крім заяви, вони мають надати докази, що справді воювали. Найперше питання, чи справді людина була на сході. Потім виникають питання щодо тих осіб, які засвідчують, так, що справді заявник воював на сході і був добровольцем. Ми вимагаємо все-таки, щоб були їхні посвідчення, щоб були їхні заяви нотаріально посвідчені. І також ми бажано, щоб була довідка з антитерористичного центру. Комісія видає посвідчення, але діє воно тільки на території Львівщини. Відповідно, бійці можуть претендувати лише на ті пільги, які виплачують з обласного бюджету. Як виплачується 3000 допомоги матеріальної для демобілізованих військовослужбовців, які вертаються з зони проведення АТО. Відповідно, зараз бійці-добровольці, які визнані з даною комісією, отримують так само 3000 гривень матеріальної допомоги. Відтак статус здебільшого символічний. Але, наприклад, пана Андрія найбільше ображає не відсутність пільг, а саме ставлення держави до таких, як він. Які виконують накази, другим серце підказує. Наказує обов'язок. Оксана Лабойко, Роман Миленький, Юрій Задвірний. Підсумки тижня. І новина під ялиночку для усіх львівських автомобілістів. Вже у четвер для проїзду відкрили після ремонту вулицю Богданівську. На 99% вже готовий шляхопровід на Городоцькій, а одразу на початку наступного року, всередині січня, пустять рухи вулицею Мечникова. Усі подробиці дивіться далі. На Городоцькій за два дні до Нового року кипить робота. До здачі в експлуатацію відновленого і розширеного моста лишилось тільки нанести розмітку і встановити відбійники. Після запуску транспорту шляхопроводом із полегшенням видихнуть не лише автомобілісти, адже ремонтники готують до запуску і лінію для відновлення руху 7-го тролейбуса. Встигнемо. Встигнете, а що залишилося? Ну, допори робимо бічні. І все. У ратуші оптимізм ремонтників поділяють. Втім, поспішати зі здачею конче до Нового року не хочуть. Підрядники вже і так протермінували графіки. Відтак, здачу довелось посунути на понад 2 місяці. Нас дуже сильно підвів виконавець, генпідрядник ТОВ «Захід Трансбут». Тобто у нього постійні проблеми з затримки, ми ще могли робили. Нам не вистачило буквально, може, там 3-4 днів теплої погоди, на пару днів носило до Нового року. А я не прихильник, якби пускати об'єкти, відкривати під якісь там дати, Новий рік чи під якісь поготовність об'єкти. На будмайданчик у вулиці Мечникова також жваво. Тут перевірені компаньйони міста з ОНУР причепурюють один із наймасштабніших ремонтів не тільки цього року. Цей колектор – це по складності другий об'єкт за весь період, який робився в місті Львові. Перший по складності – це є вулиця Стуса.
де так само дуже серйозний колектор будувався і відкритим методом, і підземним методом. Тобто це, якщо брати так по складності, це Стуса перше місце, а Мечнікова це на другому місці. Пускати транспортні потоки по Мечнікова будуть у два етапи. До Різдва відкриють ділянку до Некрасова, а за тиждень заберуть і парапети на роздоріжжі з Личаківською. Трамваї поки що не будуть їздити. До середини січня всі роботи по дорожній частині мають бути завершені. Відповідно, всі колії мають бути влаштовані, бруківка вся має бути вже укладена, так само тротуари мають бути завершені. У четвер по обіді тестово відкрили і частину вулиці Богданівської. Машини поїхали, але у 2017-му по весні ще постелять останній шар асфальту. Та 100% легше, що їхати кругом, а що по тій дорогі. Кривчиця, в принципі, можуть зменшитися корки. А туди Городоцька міст, в принципі, теж, бо всі об'їжджають. Місто розгрузиться, особливо центр. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Віталій Дорош. Підсумки тижня. Не зареєстрували собаку, заплатити штраф. Вже з 1 січня правоохоронці перевірятимуть наявність ідентифікаційних жетонів. Якщо такого на ошейнику не буде, готуйте гроші. Реєстрація триває вже 4 місяці. У базі даних 1900 тварин. Реєструвати собак в ЛКП «Лев» почали ще з 1 вересня. Облік триває і зараз. Пані Романа довго відкладала візит до клініки, та все ж наприкінці року взяла свою 4-річну Мішель, аби та отримала жетон. Оскільки я законопослушна людина, то от я вирішила це зробити. Сьогодні вихідний маю просто. Всі собаки повинні бути зареєстровані. От на контролі бути. Кузьма вже майже місяць носить ідентифікаційний жетон. Про це подбав люблячий господар. Хоч собака любить вештатися вулицями, свого номерка ще не губив. Оскільки він вже з нами живе 10 років, ну, то зареєстрували. Була нагода зробити йому профілактичне, як то кажуть, обстеження, а заодно і зразу провели реєстрацію. За 4 місяці у Львові зареєстрували 1904 лапих, з них лише 8 котів. Бували дні, розповідає секретарка ЛКП, коли на день приходило понад 150 відвідувачів. На реєстрацію приходить дуже багато породистих собак, зазвичай лабрадори, німецькі вівчарки, кокерспанєлі, самі такі частіше йоркширські тер'єри. Але також зустрічається, що багато людей приходять із безпородними собачками. Десь 30-40% безпородних собак. Реєстрація тварин продовжується і зараз. Для зручності львів'ян, окрім ЛКП, внести у базу дані про собаку можна ще у 7 ветклініках. На вулиці Кубанській 12, Панча 5, Любінській 164, Пекарській 57, Лікувальній 7, Київській 17 та на Пельникарській 8А. Для того, щоб зареєструвати тварину, потрібно онлайн пройти реєстрацію онлайн на сайті ЛКП «Лев». Там є можливість вибрати клініку, яка найближча до вашого дому. Зараз це є 7 ветеринарних клінік, окрім ЛКП «Лев», де можна потім прийти з твариною і з паспортом. Реєстрація відбувається спочатку онлайн, а потім ви приходите, вже фактично отримуєте жетон. Зареєструвати тварину має кожен господар, адже з 1 січня на тих, хто цього не зробив, чекає штраф. Коли будемо виявляти дані правопорушення, то на власників тварин будемо складати протоколи про адміністративні правопорушення згідно 154 статті, а саме порушення правил тримання собак і котів. Суму штрафів визначатиме адміністративна комісія у районних адміністраціях. Вікторія Васкевич, Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Підсумки тижня. І це була перша частина випуску. Далі дивіться. Школяриків дочекались не усі. В області спромоглися придбати лише 2 автобуси з 90. Мостицький район наразі єдиний на Львівщині закупив шкільні автобуси. Днями сюди приїхало 2 нових школярика. Їм потрібен новий дім. У заповіднику Сколівські Безкиди зубрам вже затісно. Червонокнижні зубри настільки облювали українські Карпати, що збільшили своє стадо втричі. Світова класика наживо. Цикл «Жахіття війни» Франциско Гої експонують у Львові. Франциско Гоя – іспанський класик, а його твори вважають світовим надбанням. Вперше до Львова привезли 70 офортів цього автора. Довгоочікувані школярики. Львівщина нарешті отримала перші шкільні автобуси, гроші на які держава дала ще рік тому. Щоправда, із 60 школяриків, які планували закупити на область, поки що придбали лише 2. Чому? Далі у нашому сюжеті.
Ще навіть не встигли розпакувати крісла, в кабіні не вивітрився запах заводської фарби. Кілька днів тому в Мостиський район приїхали два нових школярики. Ну, то є фактично для мене вже третій автобус новий, який я получаю. Той автобус непоганий, то є зовсім файний автобус, розхід такий більш-менш нормальний, на 18 десь літрів так тягне. Ну, на подушках, мігоньки. Теплі. Для району закупили автобуси черкаського виробництва. 2 мільйони на них дали з обласного бюджету. Ще 1 200 000 доклали дві територіальні громади. Тут є більш такий комфортабельніший салон, більш такі крісла ширші, самі учнівські, більша відстань між кріслами, що є місце для наплічників, де дітям розмістити. А допоки на Мостищині тішаться новим школярикам, інші райони про них тільки мріють. Хоча субвенцію на автобуси область отримала ще у 2015 році. Та аж до осені 16-го проводили тендер. А потім один із учасників закупівлі подав у суд. Його пропозиція була найдешевша, але не перемогла. Посадовці пояснювали, автобуси не відповідають прописаним вимогам. І взагалі це модернізовані пазики російського виробництва. Аби зберегти час, область власні депутати тоді скасували централізовану закупівлю і роздали гроші районам. В надії, що на місцях за місяць зроблять те, чого обласні урядники не змогли майже за рік. Але сталося не так. На сьогоднішній день Мостиська і Дубляни ОТГ змогли проскочити без оскарження процедури в антимонопольному комітеті. У всіх решту районах і об'єднаних територіальних громадах відбулося оскарження в антимонопольному комітеті. Та на Мостищині кажуть, успішність їхнього тендеру аж ніяк не везіння, просто внесли зміни в документи. Порадили фахівці, що двигун такої потужності за ту ціну, яка виставляється нижча, звичайно, що на тендер ніхто не прийде. І тому таки виникали оті питання, пов'язані, що оскарження якраз. І відповідно ми, врахувавши ті поради, внесли зміни у документацію і підняли ціну закупівлі відповідно до тої потужності автобуса. Наразі у школах зимові канікули, але з 16 січня придбані школярики вже виїдуть на дорогу. Один із них довозитиме діток до школи-садка у Твіржі. Маршрут у нього буде чималий – майже 20 кілометрів один бік. В навчальному закладі навчаються учні, котрі довозяться із 10 сіл району, а це, відповідно, створює надзвичайно проблемну ситуацію. Особливо проблемно з віддаленіших сіл – це Заріччя, Раденичі. Їм важче добратися до нашого навчального закладу і зверталися, відповідно, з цим проханням. Лише у цьому НВК школярик возитиме на навчання 156 дітей. А загалом в області автобусів чекають кілька тисяч школярів та вчителів. Можливо, у наступному році нарешті пощастить і їм. Оксана Лабойко, Юрій Герасимов. Підсумки тижня. Зубри шукають нову оселю. Заповідник Сколівські Безкиди їм вже замалий, адже за 7 років проживання цих червонокнижних корів їхня популяція на Львівщині збільшилась втричі. І аби продовжити успішний проект по відродженню зубрів, екологи хочуть створити ще один заповідник. Зовні гігантський дикий звір, а насправді звичайна корова. Щоправда, волохата. Це зубр європейський, і ось уже кілька десятиліть він в Україні занесений в Червону книгу. Живуть вони у селі Майдан на території заповідника, але через збільшення популяції почали дошкуляти місцевим. Це дуже густо заселена територія, і оці виходи зубрів, я перечувала, що це рано чи пізно трапиться. І ці виходи зубрів в село Майдан і в село Зубрицю – це тільки початок, самці будуть йти. Тому тут хочуть створити новий заповідник, комфортніший для диких звірів далеко в горах. До речі, їх завезли на Львівщину у 2009-му у рамках програми з відродження цих звірів. Тоді із Австрії привезли 11 зубрів, тепер їх тут 28. А все через хороший догляд. Ми зараз зайдемо, де в нас є буряк, капуста. І зараз будемо їх підготовувати. Допоки лісники відчиняють склад зі смаколиками, дикі зубри стають цікавими коровами і ледь не впритул підходять до годувальників. Не можна, Тошка. Фу. Ну не можна, Тошка.
Це тоша, голова стада. Саме так у зубрів панує матріархат. На її не дуже тендітні плечі падає вся відповідальність за 28 членів сім'ї. Ото якраз є вожачка, що ви бачите, то вона якраз керує. Що як вона піде, то піде і все стадо. Якщо вона стоїть, то все стадо стоїть на місці. Зараз тут лише 19 зубрів, і це телята та корови. А ось ці тривелетні – бики. Вони тримаються одноосібно, подалі від людей. Влітку вони собі живуть, як звичайні дикі звірі. Ходять по лісі, скубують травичку. От, всі, коротше, вони, літком вони харчуються самі. Тому зустріти зубра влітку практично нереально. Вони ховаються високо в горах. Зате зимою заповідних тварин можна розглядати ледь не впритул. І тут навіть є ідея створити туристичні маршрути. Це національний парк Сколівські Бескиди. І тут 35 тисяч гектарів заповідної зони. І добре тут почуваються не тільки червонокнижні зубри. Тут серед білого дня на ось таких от стежках з легкістю можна зустріти козуль, лисиць, вовків і навіть ведмедів. І тут вони у безпеці. Ірина Папірник, Роман Маленький. Підсумки тижня. Офорти Франциско Гої вперше у такій кількості потрапили до Львова. Цього художника називають найкращим з часів так званої іспанської золотої доби. Він створив нове обличчя живопису і надихнув художників наступних поколінь. Львів побачив жахи війни авторства Гої. Франциско Гойя – іспанський класик, а його твори вважають світовим надбанням. Вперше до Львова привезли 70 офортів цього автора. Оригінали Гойі та ще й у такій кількості музейники називають сенсаційною подією. Це навіть не бомба, я не знаю, це просто надзвичайне явище. У юні роки Франциско Гойя бунтував і бився на дуелях. Притім розписував фресками церкви. Потім став придворним художником, малював портрети іспанських монархів. А поруч із тим, першим у західному мистецтві реалістично зобразив оголену жінку у повний зріст. Потім став відлюдником і творив лише похмурі сюжети. У Львівську галерею мистецтв Київський музей Ханенків привіз 70 офортів Гої. Його цикл – «Жахіття війни». Це його пережиття. І з 2 по 47 лист таке враження, що це є просто репортерські якісь такі начерки. Потім він пояснює, що відбувалось. Ці катування, знущання, а вже останніх 17 творів – це капрічос, це його такі уроєння, фантазії, які приходили до нього, що відбувається після того, як закінчується війна. Нам треба пережити ще дуже складний період. Усі ці сцени сталися, коли Наполеон пішов війною на Іспанію. Художник на власні очі бачив облогу Сарагоси, бої поблизу Мадрида, голод. В його офортах нема батальних сцен, лише тотальне зло. Було кілька відбитків з авторських дошок, які вирізьбив Гоє. Музей Ханенків володіє відбитками четвертого видання. Не випадково саме зараз презентують таку виставку. Глядач має відчути паралелі із війною на Донбасі. Гоя є абсолютно, по-перше, геніальним, а по-друге, він є абсолютно актуальним. Ми просто нагадуємо, як той дзвін, б'ємо в той дзвін, що люди, не забувайте, не розслабляйтеся, тому що ця біда, яку показав Гоя в своїх офортах, може прийти сюди. На відкриття запросили вояків АТО, тих, хто не з переказів знає те, що бачив і сам геніальний Франциско Гоя під час війни. Побачити найгучнішу виставку року глядачі зможуть ще упродовж місяця. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов. Підсумки тижня. Норовливий і яскравий, дзвінкоголосий та самовпевнений. Можливо, не усі півня люблять, але не помітити його неможливо. Наступний рік під знаком цього птаха обіцяє бути таким самим яскравим. Що ж говорять про нього зірки і чого очікують люди? Про це дивіться у нашому сюжеті. Свою господиню вони завжди раді бачити, і любов у них взаємна. Напевно, тому і жодної каверзи від свого курячого царства та аж 3 півнів жінка не чекає. Ви знаєте, вони трошки б'ються між собою. Старший, наприклад, він тих молодих кусає, хочу вам сказати. Курнику порядок, вони наводять поміж курами. Є старший між ними, так. І він керує парадом. Раніше, як я жила ще в Сихові, там, то ви знаєте, у нас був такий півень, що він не дав пройти. Він нападав.
є і такі. Рік півдня, розповідає астролог Олег Горбань, буде динамічний і швидкий. Але у східному гороскопі півень, крім того, ще й виважений і стабільний знак. Тобто він знає межу і переступити за неї не дасть. Весь рік буде дуже сприятливий для людей активних, ділових, ініціативних. Але ті люди, які в своїй ініціативі перейдуть якусь певну межу, це, без сумніву, зразу приведе до дуже, дуже швидких наслідків для тих людей. Це, ну, півень любить зразу ставити на місце, клює зразу. На лядах різдвяного ярмарку півників чи не найбільше. Великі і маленькі, веселі чи поважні. Тут усі вони покликані приносити щастя та успіх. Зробити своїй роботі щось таке, щоб я отримав більше задоволення. А ким працюєте? Я працюю за кордоном, а тут я приїхав на відпочинок. На відпочинок. Можливо, повернутися до Львова ще один раз. А ви звідки? Одеса. Ми хотіли би бути щасливими. Ми, наприклад, хотіли мати 1 000 000 підписників на своєму каналі YouTube. Почати співати. Дуже краще вчитися. 2017 рік, як і нинішній, минатиме під впливом вогняної стихії. А це означає, що крім пікових негативних подій, обов'язково будуть і яскраво позитивні. Проте, як кажуть зірки, саме наступний рік для України буде вирішальним. І вже ті рішення стануть в 2018 році, і вже вони стануть якраз завершенням якихось отих такої багаторічної вже нашої кризи, пов'язаної зі військовими конфліктами і з ситуацією на сході України. Тобто, по суті, 2017 рік він динамічно наближить Україну до того, щоб вирішувати ті проблеми і ті задачі, які перед Україною поставило життя. І хоч за східним календарем рік вогняного півня настане аж за місяць, господиня трьох когутиків давно вже знає, чого хотіла б для себе і своїх рідних. Той рік нам принесе чистого, безхмарного неба, то в саму першу чергу, щоб ми мали чисте небо над головою. Ну і здоров'я, щастя, знаєш, тільки того ми можемо чекати. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов, підсумки тижня. І ось таким побачили цей передсвятковий тиждень журналісти головних новин Львова. Більше ексклюзивних матеріалів шукайте на порталі «Західнет» та мобільному додатку. Дивіться підсумки, аби знати більше. З прийдешнім!